Вітаю, передача «Маю право» до вашої уваги. Закон України про безоплатну правову допомогу був прийнятий 2011 року. Розпочинали роботу лише в рамках кримінального законодавства. Втім, послідовно систему розбудовували. Наразі це розгалужена мережа центрів та бюро, які діють в кожному районі і забезпечують доступ до правосуддя в кримінальних, цивільних та адміністративних справах. Аби дізнатися більше, ми відвідали Могилів-Подільське бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги були створені надзвичайно своєчасно. Це був дуже великий крок вперед взагалі в системі юстиції, тому що тривалий час взагалі не існувало такої системи, яка би за державний рахунок безкоштовно консультувала людей, надавала допомогу з різних, самих різноманітних питань. Тому цей крок, який був зроблений взагалі в нашій державі, він надзвичайно потужний. Тому що отримала дуже велика кількість людей змогу звертатися і отримувати допомогу безкоштовно від професіоналів, адвокатів, від працівників нашої системи безоплатної правової допомоги. І час від часу, з кожним днем, кількість людей, які до нас звертаються, зростає, звісно. Якщо з 1 вересня до кінця 2016 року це було 459 людей, які до нас звернулися по правову допомогу, то на сьогоднішній день за 5 місяців звернулося до нас вже людей у 2 рази більше. Причому люди звертаються з самих різноманітних питань, і сьогодні стає питання, що працівникам системи бюро правової допомоги або потрібно розширювати свої знання, або набирати додаткову кількість фахівців, які би були фахівцями навіть в таких сферах, як митне право, навіть у такій сфері, скажімо, як екологічне право. Втім, здебільшого люди звертаються із питаннями соціального захисту, впорядкування земельних стосунків, вирішення сімейних спорів, оформлення спадщини. Коли підходить питання до оформлення спадщини, дуже багато неточностей в прізвищах, в імені, по батькові. Приходиться залучати судову систему для того, щоб вирішити ці питання. Крім цього, часто виникають проблеми через пропущення строків прийняття спадщини. Саме з таким питанням до Могилів-Подільського бюро правової допомоги звернувся Степан Дмитрович. Я не знав взагалі, що потрібна спадщина. Мені не до цього було. А тепер сказала, що десь місяць назад, чуть більше, я узнав, що потрібно квартиру, в якій ми прожили все життя, переписувати з її на себе. Там в неї на книжці пару копійок може на пам'ятник вистачити. Угу. Розумієте? Це треба. Я думаю, що воно автоматично стає моє. Степану Дмитровичу пояснили, що автоматично перехід права власності не відбувається. Для оформлення відповідних паперів йому необхідно звернутися до нотаріуса. Нотаріус – це посадова особа, на яку покладено обов'язок вчиняти нотаріальні дії. Нотаріус, незалежно від того, чи є він державним чи приватним, вчиняє нотаріальні дії від імені держави, яка надала йому повноваження їх вчиняти. Водночас нотаріус несе особисту відповідальність за вчинення нотаріальних дій. Саме на нотаріусів покладені обов'язки оформлення спадщини. Спадкування відбувається за законом або заповітом. Першочергове право на спадкування мають пережиле подружжя, мають діти і батьки померлого. Це якщо ми говоримо про першу ступінь споріднення. Для подачі заяви про прийняття спадщини громадянину необхідно мати при собі паспорт, податковий номер, свідоцтво про смерть спадкодавця, свідоцтво своє про народження і якщо це ми говоримо про жінку, в неї повинно бути свідоцтво про одруження, якщо мінялося прізвище. В заяві про прийняття спадщини обов'язково спадкоємці зазначають перелік майна, яке залишилося після смерті спадкодавця. Крім того, зазначають пережиле подружжя, якщо є, або зазначають інших спадкоємців. Заява про прийняття спадщини після смерті спадкодавця надає
подається до будь-якого державного, до державної нотаріальної контори або до будь-якого приватного нотаріуса за місцем реєстрації спадкодавця або за місце знаходження майна. Відповідно до статті 12.21 Цивільного кодексу України, місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини. В особливих випадках місце відкриття спадщини встановлюється законом. Варто зазначити, спадкова справа не передається, тож усі спадкоємці повинні звернутися до одного нотаріуса. З липня 2009 року спадщину оформляють як приватні нотаріуси, так і державні нотаріуси. Однак, якщо один із спадкоємців звернувся вже до державної нотаріальної контори, і там вже відкрита спадкова справа, інші спадкоємці теж повинні звернутися обов'язково в цю ж державну нотаріальну контору, тому що спадкова справа не передається. Якщо спадкоємці звертаються до іншого нотаріуса з заявою про прийняття спадщини, нотаріус в реєстрі заповітів спадкових справ перевіряє, чи така спадкова справа заведена, і в витязі видно, яка державна нотаріальна контора чи який приватний нотаріус відкрив цю спадкову справу, і він тоді рекомендує спадкоємцям звернутися до тієї нотаріальної контори і подати там заяву про прийняття спадщини. До нотаріуса необхідно звернутися впродовж визначеного законом терміну. Відповідно до статті 12.70 Цивільного кодексу України, для прийняття спадщини встановлюється строк у 6 місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Якщо виникнення у особи права на спадкування залежить від неприйняття спадщини або відмови від її прийняття іншими спадкоємцями, строк для прийняття нею спадщини встановлюється у 3 місяці з моменту неприйняття іншими спадкоємцями спадщини або відмови від її прийняття. Заява подається на протязі 6 місяців, дійсно, що людина має право прийняти цю спадщину, або вона має право відмовитися від цієї спадщини, теж установлені терміни, на протязі 6 місяців. Спадщину можуть прийняти і діти неповнолітні або малолітні. Якщо після смерті спадкодавця залишилися діти малолітні, неповнолітні, вони теж вважаються такими, що прийняли спадщину. За малолітні діти теж мають право звернутися до державної нотаріальної контори або до приватного нотаріуса разом з матір'ю чи з батьком для подачі заяви про прийняття спадщини. Неповнолітні діти мають право самі підписати заяву про прийняття спадщини. Заява про прийняття спадщини подається спадкоємцем особисто. Заява про прийняття спадщини подається особисто спадкоємцем. Ніхто не має права підписати цю заяву від його імені, тобто представник за довіреністю такого права не має. У разі, якщо спадкоємці знаходяться в іншому районі, в іншій області і не можуть з'явитися самостійно до нотаріальної контори, вони можуть за місцем свого проживання оформити заяву про прийняття спадщини, так як підпис на цій заяві повинен бути нотаріально засвідчений. Якщо спадкоємці не звернулися із заявою про прийняття спадщини вчасно і з поважних причин, можна продовжити строки в судовому порядку. Якщо громадянин не звернувся чи діти не звернулися до нотаріальної контори на протязі 6 місяців, не подали заяву, це вважається, що вони пропустили терміни подачі цієї заяви. Вони, звичайно, якщо на це були поважні причини, вони можуть продовжити цей термін подачі заяви, звернувшись до суду. Але перш ніж звернутися до суду, їм все рівно потрібно буде звернутися до нотаріальної контори.
для того, щоб в нотаріальну контору подати заяву про прийняття спадщини, нотаріус винесе їм постанову про відмову в зв'язку з тим, що пропущені строки, і це буде підставою для спадкоємців, для того, щоб вони звернулися до суду. Разом з тим, є випадки, коли звертатися до служителів Феміди не потрібно. Якщо разом з спадкодавцем проживали ще його родичі, і вони там були прописані, то ми говоримо про те, що ці спадкоємці можуть фактично прийняти спадщину. А якщо вони проживали разом з спадкодавцем, вони мають право звернутися до нотаріальної контори не тільки на протязі 6 місяців, а будь-який час, і через рік, і через два, для фактичного прийняття спадщини терміни теж не встановлені. Стаття 12.68 Цивільного кодексу України. Спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом встановленого строку він не заявив про відмову від неї. Це більше стосується подружжя, де люди проживали тривалий час. Втрата одного із подружжя завжди це велике горе. Інколи люди отямлюються набагато пізніше. Тому законодавством передбачено, що якщо це фактичне прийняття спадщини, то вони можуть звернутися в будь-який час до Державної нотаріальної контори. Питання оформлення спадщини рано чи пізно торкається усіх, тож знання основних аспектів законодавства допоможуть уникнути негаразів. Відтак, в Могилів-Подільському бюро правової допомоги велику увагу приділяють просвітницькій діяльності, залучають до цієї роботи органи місцевого самоврядування. Сьогодні в нас виникла нова ідея і нова така дуже велика необхідність в зв'язку з не дуже таким добрим транспортним сполученням між населеними пунктами в районі, навіть якщо можна сказати, то ми зараз працюємо над створенням системи надання дистанційної допомоги правової, тобто ряд сільських рад, які є на території нашого району, приймають свої програми правової допомоги. По-перше, підтримують нас, по-друге, будуть створювати необхідні умови в СЕМІ, і ми хочемо налагодити хоча б з основними сільськими радами відеозв'язок, для того, щоб людина могла, прийшовши в сільську раду або до керівника територіальної громади, зв'язатися з нами по відеозв'язку і отримати необхідну юридично-правову таку консультацію, щоб не витрачати час на поїздку, скажімо, в районний центр і вирішити свої питання таким чином. Співпрацю з сільськими радами налагоджують практично в усіх районах області. Це допоможе підвищити рівень правових знань населення та наблизити правосуддя до людей. Наша передача добігла кінця. Наступна зустріч за тиждень. Не будьте байдужими і пам'ятайте, ви маєте право знати більше.